Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати мій дії дуже смачний рецепт. 4 столових ложки олії оливкової або яка вам подобається. 2 зубчики чеснику. Отакі у нас мідії. Їх треба зверху почистити трошки. Перемити в 3 водах, але я воду підсолену маю, коли перемиваю їх. Перемили гарно і вкладаємо на гарячу олію. Мідії відкриваються. Коли вони відкриваються, це означає, що вони вже готові. Солим. Печим. При бажанні можна брати пекучий перець, мені подобається. При бажанні можна брати трошки петрушки нарізати, я не буду брати. І так смажимо, щоб всі мідії відкрилися. Коли відкриються всі мідії, будуть готові. Їх можна їсти просто так, а можна поливати трошки лимонним соком. Вони смачні з макаронами, спагетями. Дуже смачні мідії. Но ми будемо готувати просто так. В Італії їх називають коцики. Дивіться, які чудові. Отак відкрилась, вже готова, можна їсти. Я буду їсти без соку лимонного, просто так. Які смачні! Я раджу, дорогі друзі, приготовити такі мідії. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!